Червона шапочка. Жила колись в одному селі маленька дівчинка, та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її до нестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся шила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червона шапочка. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і оцей горщечок масла». Червона шапочка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятись в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі і несу їй пиріжок та горщечок масла, які матуся передала». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає йому Червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд», – каже вовк, – «я теж піду до неї навідатися. Я ось цією стежкою піду, а й ти йди он тією, і побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою, та ще й гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. «Тук-тук! Хто там?» «Це ваша внучка, Червона шапочка», – відповів вовк, змінивши голос. «Я принесла вам пиріжка і горщечок масла. Це матуся передала». Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона й гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і одразу її з'їв, бо він уже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала: «Тук-тук! Хто там?» Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, бабуся не здужує, і відповіла: «Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщечок масла. Це матуся передала». Вовк гукнув трохи ніжнішим голосом: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: «Поклади пиріжок на скриню і горщечок там постав, а сама іди зі мною полеж». Червона шапочка легла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд її бабусі. «Бабусю, які ж у вас великі руки», – каже вона. «Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько». «Бабусю, а які ж у вас ноги великі? Це щоб краще бігати, дитинку». «Бабусю, а які у вас вуха великі? Це щоб краще тебе чути, дівчинко». «Бабусю, а які у вас очі великі? Це щоб краще бачити тебе, онученько». «Бабусю, а які ж у вас зуби великі? А це щоб з'їсти тебе». З цими словами злий вовк накинувся на Червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка, а потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся і Червона шапочка, живі і здорові.